Гавел зберігає свою віру в людину, свою віру в перемогу людяності в історії і свій непереборний історичний оптимізм. Слова, які він говорить до західної аудиторії, я думаю, що з усіх помилок, яких може припуститися Західна Європа в своєму ставленні до тоталітарних систем, найбільшою була б та, яка їй очевидно і найбільше загрожує. Вона не сприймає тоталітарні режими як те, чим вони врешті-решт є. Таких людей очень мало, поэтому они, конечно, очень запоминаются. Человек, ну, вообще идеалисты, они очень отличаются от других людей, это особая порода людей. В первую очередь человечность, такое вот, чем могу помочь, вот это первое у них. Не то, что я, что я могу обрести, а вот чем помочь, вот это вот главное вот их людей отличает.